Це будинок на вулиці Руській, 4 в Тернополі. У цій п'ятиповерхівці живе Віра Животко. Ходіть, покажу вам, як я ходжу в підвал. Мені, щоб добратися до свого підвалу, то тут потрібно хіба під парасолею проходити. Тут постійно тече на голову. Скільки разів зверталася, ніхто нічого не робить. Олександр Посмітюк живе у цьому будинку понад 60 років. Чоловік розповідає, труба холодної води тече впродовж 3 років. Бачите, що тут вже яму вимило, вода от вимила яму. Якщо була просто діра, то вже сипло землею, то бачите, заставили досочку. Відро води натікає за один день, за добу. А скільки цієї води пролилося в землю? І от що буде далі, розумієте, це вже тече 3 роки. Справа в тому, що будинок старий аварій. Тут йде підземний хід під будинком. Якщо полетить склепіння цього підземного ходу, значить, а хід висотою десь приблизно 3 метри. Просто сяде фундамент. Уявляєте, що буде, якщо сяде фундамент на 3 метри. Це просто завалиться частина будинку або і весь будинок. Михайло Смакоус каже, в підвалі дерев'яні перегородки і поряд прокладений електропровід. Дроти йдуть, якраз вода хляпає. Ото все, як затече, прорве, то буде хляпати на ті дроти. Ну, то може замкнути. Вони ж якісь ізольовані, але що то за ізоляція? Їх вже 60 років. Алюмінієві дроти. З проханням відремонтувати трубу жителі зверталися до приватного підприємства, на обслуговування якого знаходиться будинок, каже Олександр Посмітюк. У 17-му році поміняли, текла труба в цьому підвалі. Значить, її поміняли в 17-му році, але стояк не міняла, тому що казали головні інженери ЖЕКу, що вони на даний момент не мають кошти. Сказали, що на 18-й рік вони закладають в кошторис це питання, значить, ремонту. Міське житлове право має виділити кошти і буде проведений ремонт. Я підходив у першому кварталі, сказали, можливо, в другому кварталі буде кошти, в другому кварталі сказали, можливо, в третьому. Значить, і потім те саме, візі досі там. В 19-му році теж ходив неоднократно до головного інженера ЖЕКу, до прийомну ЖЕКу, до майстра ЖЕКу. Ну, значить, питання мотивувалося тим, що немає коштів. Головний інженер підприємства, яке обслуговує будинок на вулиці Руській, 4, Микола Васьковський, каже, щоб відремонтувати водопровідні мережі в цьому будинку, потрібно близько 50 тисяч гривень. На протязі пару років ми зверталися в управління житлово-комунального господарства з проханням включити в титульний список на проведення капітального ремонту системи холодного водопостачання будинку Руська, 4. Тому що там система складна, всі мережі проходять під підлогою в квартирах мешканців. І у 20-му році ці роботи війшли в титульний список на проведення капітального ремонту. Але я не можу сказати, чому ці роботи не були виконані. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.